Інтернет-провайдери заявили, що Служба безпеки України їх змушує стежити за людьми. Мовляв, СБУ та Служба держспецзв'язку намагаються змусити інтернет-провайдерів встановити такі собі чорні скриньки. Кажуть, так захистять український онлайн-простір від російської пропаганди. А насправді ж, переконані представники IT, вони стежитимуть за людьми та моментально блокуватимуть сайти без рішення суду. Они предлагают механизм внесудебного блокирования, когда кем-то формируется список блокировок каких-то ресурсов сети интернет, и оператор потом будет выполнять технические блокировки этих ресурсов. Мы считаем, что это не демократический, во-первых, подход. Силовики іншої думки твердять, ініціатива на часі, її мета благородна. Вона дозволить перевіряти та блокувати російські сайти, які потрапили під заборону у травні 2017 року. Документ вже узгодив Кабінет міністрів, постановив таке. Державній службі спеціального зв'язку за участю Служби безпеки встановити технічні засоби на телекомунікаційних мережах. Оператори мають здійснювати блокування санкційних російських ресурсів за доменними іменами і відповідними їм IP-адресами. Інтернет-провайдери з такими вимогами категорично не згодні, бо ініціатива суперечить діючому законодавству. Є закон о телекомунікаціях, в рамках якого працюють оператори, і там будь-які блокировки можна робити виключно по рішенню суду. Якщо ви хочете моніторити, це один питання, якщо ви хочете блокувати, це другий питання. Тому однозначно для елементів блокировки все-таки повинні бути розроблені закони відповідні, підзаконні акти, і ні в якому випадку це не можна робити в рамках указу. На захист інтернет-провайдерів стала низка правозахисних організацій. Вони заявили, що документ порушує права людей. Ми вважаємо, що все-таки це, по-перше, має відбуватися виключно рішенням суду, а не указом і навіть президенту. Якщо подивитися, що відбувається, наприклад, в країнах Європи, то законопроект, який поданий у Франції відносно боротьби з фейками, він передбачає все-таки заборони через суди. Любые попытки что-либо ограничить, они чреваты тем, что уровень специалистов, которые это делают, довольно низок. И они ограничивают не только то, что бы им хотелось, но и другие сервисы, которыми пользуются пользователи. И это создает очень серьезные проблемы. Это с технической стороны. А с моральной вообще какой-либо контроль в сети интернет – это неправильно. Але ж з іншого боку, Служба безпеки України кожного дня звітує про викриття координаторів мереж антиукраїнських сайтів. Від 2017 року їх менше не стає. У Києві СБУ викрила координатора мережі антиукраїнських інтернет-ресурсів. На Дніпропетровщині СБУ викрила мережу антиукраїнських інтернет-агітаторів. У Чернігові СБУ припинила діяльність адміністратора антиукраїнських груп у соцмережах. Курс на захист українського інформаційного простору від російської пропаганди правоохоронці взяли у 2017 році. Тоді розпочалася активна боротьба з російськими інтернет-ресурсами у нашій державі. Три роки Україна живе в умовах війни, в умовах агресії проти незалежної нашої держави з боку Російської Федерації. Важливою для росіян частиною цієї війни є гібридна війна, яку проводить інформаційні війська Російської Федерації. І так з'явився указ президента на розширення економічних санкцій проти росіян та російських компаній. У перелік увійшли 1228 фізичних та 468 юридичних осіб. У тому числі соціальні мережі, Однокласники, ВКонтакті, а ще Яндекс і Mail.ru. Але тоді президент не надав конкретних пояснень провайдерам, як вони мають блокувати інтернет-ресурси і хто ж з державних органів це контролюватиме. Досвід показав, що пропагандисти знайшли способи обходити заборони. Саме тому, кажуть у Кабміні, і розробили постанову спільно з Держспецзв'язком та СБУ. Однак багато правозахисних організацій вважають її неефективною і направленою проти людей. Такі методи використовують у Росії та Китаї. Такі рішення створюють передумови для впровадження російських репресивних практик масового контролю інтернету та стеження за громадянами та ставлять під загрозу свободу та вільний розвиток інтернету в Україні. Але водночас давайте подивимося на досвід розвинених країн. Припустімо, в Ізраїлі спецслужби постійно моніторять інтернет. Інформацію аналізують, втім сайти не блокують. А от у Франції діє жорсткий контроль за мережею інтернет. Спецслужби моментально блокують різні ресурси, але за рішенням суду.
Там, если француз решил попасть на какой-то порно-ресурс, особенно если это детский порно-ресурс, он мгновенно блокируется, ему там мгновенно приходит штраф. Ясна річ, свій інформаційний простір потрібно захищати. Програвати у подібному протистоянні ми просто не маємо права. Бож на цьому полі бою борються хай не за життя, але точно за свідомість українців. Та не менше важливо вибирати законні методи для такої боротьби. Інакше, якщо це відбуватиметься без рішення суду, ініціатива СБУ суперечить надзвичайно важливим для українців цінностям – свободі та вільному розвитку. Також з'являється ризик зловживання силовиками своїми повноваженнями. Ініціатива закладає підґрунтя до нечесної конкуренції. Казалось би, хорошее начинание, но оно очень сильно ограничивает права граждан на получение информации. Таким образом, можно манипулировать общественным мнением, закрывать доступ к любым неугодным видам данных, которые публикуются в сети интернет.